Всім привіт! Хочу показати кемпер від UA Camper. Ось такий яскраво жовтого кольору. Нарешті щось яскраве замовлені. Ну що, почнемо з чого? Жовтий, яскравий, прикольний. Чорні диски, чорний стиль. Тобто комбінація жовтого та чорного. Далі, 17 диски. Виглядають дуже прикольно. По салону давайте. Головне, це обнова. Панорамне дахове вікно. Здоровенне. Крізь яке можна буде наблюдати за зорями. Зараз покажу. Ось таке. Величезне дахове віконце. Тут все по стандарту. Здоровенний рундук, щепний пристрій з тормозом на кату і посилене колесо. Посилене підкатне колесо. Далі. Маркіза 2,5 на 2,5 метри, до якої, до речі, можна пристігнути палатку. Палатку – це стіни та дно палатки. Повноцінна палатка площею 7,5 квадратних метрів додає площі. Для чого? Коли стоїть палатка повноцінна, можна поставити розкладушки і на них відпочивати. Тобто вночі спати, в день, якщо там дождик чи щось, чи вітерець, в палатці дуже комфортно. По салону. Дитяча поличка з висувним столиком. Москітні сітки з двох сторін. На вікнах сітки штори. Тобто, коли дверь закрита, це працює як москітна сітка при відкритому вікні. Коли ми хочемо спати з відкритою дверлю, у нас є москітна сітка на дверь. Всередині. Полиця, як і була, але вона стала на 45 мм глибшою. Тут зарядні пристрої, USB, швидкі USB. Тут вмикач-вимикач світла в салоні та зовні, та вимикання USB, якщо не потрібно. Даховий люк з вентилятором, який працює і на приточку, і на виточку. Дві антресолі. Це в нас підключення 220 зовні. Це заливна горловина для води. По кухні. В цьому кемпері кухня, столешня та фасад нижній покриті HPL пластиком. Це зносостійкий матеріал, який не дасть поцарапатись. Ну, зручно, дуже зручно. Ще з обновки. Ось тут, замість ящичку, як було раніше, з'явилася така величезна нова ніша. Прям ще додала місце для зберігання і немало місця. Тут, як і було у нас, місце для зберігання. Що тут у нас? А тут у нас встановлено контролер сонячної панелі. От так. Зараз працює, заряджає, хоча пасмурно. А сама сонячна панель встановлена де? На даху. Ось така чудова гнучка сонячна панель. 110 Вт. 6,5 Ампер-годин. Всі мої кемпери мають дві двері. Ліву, праву. У кожного дверка своя. Освітлення з двох сторін, у кожного своє. Хочеш вийти, нікого не турбуєш. Відкрив свою дверку та пішов гуляти. Чи куди потрібно. Далі. Тут у нас що? Тут у нас веб-басточка, обогрівач. Так що про холодну погоду не замерзнете. Тут по стандарту бак з водою та акумулятор 100 ампер-годин.
це просто ніша для зберігання. Що це? Це пульт керування кемпером, освітлення, електрики. Вимикаємо, все потухло. Приїхали, увімкнули, все запрацювало. Це регулювання світла. Отак. Це подвійний зарядка, подвійна USB швидка. Це також зарядочка. Це розетка 220. Коли в нас ззовні є підключення 220, от сюди, у нас з'являється в кемпері живлення в розетках 220. І, до речі, ще одна розетка ось там стоїть. По рундуку. Зараз у рундуку у нас знаходиться та сама палатка, за яку я казав. Ота. Та, що пристрібується до маркізи. Повністю вона має 4 стіни. 4 і пол. Свій пол. Тому це буде повноцінна кімната. І ще раз покажу віконце. Дахове віконце. І ще що забув сказати. Коли в нас пекуче сонце, або коли на вулиці вже прохолодно, сюди можна поставити от ту термоштору. Вона сюди ціпляється на віконце, і все, все буде добре, тепленько буде. Або сонце не буде палити, або не так холод буде сідати. Так, це висувний столик, як я казав, зручний. До речі, дитяча поличка, якщо вона не потрібна або заважає, вона підіймається та фіксується у трьох положеннях. Перше, друге, третє. І там можна додатково зберігати якісь речі. Вона стає як велика полка для зберігання речей. Це що? Це домкрати. Це дуже-дуже зручні домкрати, бо їх не треба не крутити, нічого не треба робити. Треба відкрутити цю гайку. Ось так. Відкрутити. Опустити. Опустити. І зажати гайку. Один домкрат. І другий. І другий домкратик. Якщо будуть якісь питання чи що, пишіть у коментарях. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити новинки та обнови, як, наприклад, дахове віконце або гнучка сонячна панель. Так що обов'язково лайк, підписка. До речі, ще забувся розказати за ось цю бічну штору. Одну, і туди можна ставити другу. Це дуже зручно, коли в нас палюче сонце з боку, або вітер з боку, або дощик з боку. Ці штори дуже-дуже виручають, дуже. Всі, хто використовує їх, кажуть, що це прям дуже топова опція, і замовляти її треба обов'язково. Ось така здороветельна маркіза. Приїхали, розклали. До речі, маркізу одна людина розкладує приблизно за 1,5 хвилини. Складається, ну, мабуть, так само 1,5 хвилини. Вона дуже продумана конструктивно. І це дуже-дуже зручна опція також. 7,5 метрів квадратних. 2,5 на 2,5. А що може бути краще, ніж відпочинок з кемпером? Дивіться, ви приїхали, вам треба 1,5 хвилини, щоб стати на місце, яке ви знайшли. Запаркувались, вийшли з машини, відкрили двері, відкрили кухню і все.
опускаємо домкрати. Час на розкладання всього табору у вас максимум 5 хвилин, включаючи маркізу. Все, не треба нічого надувати, качати, розкладати. Все вже зроблено. І дивіться, який вид ви отримуєте. Море. А там море. Хоч і київське, але море. Так, що ми ще маємо на кухні? На кухні обов'язково ми маємо мийку з нержавіючої сталі, кран з вимикачем, і все отак добре. Де готувати їжу? Кожен обирає для себе це особисто. Де готувати? Хтось ставить переносну плиту, готує тут. Якщо зварити каву або зварити супчик, без питань. Але якщо жарити яєчню або м'ясо, щоб воно не бризкало кругом бігом, отут все не забризкало, ставимо столик, на столику плитку і готуємо. Також можна встановити стаціонарну плиту. Можна встановити стаціонарну плиту з газовим балоном. Це без питань. Але за всі ці роки ніхто цього не захотів, бо каже, дійсно, мені краще або поставити тут, або поставити тут і готувати, де я хочу. Що ще хотів показати обов'язково? Коли ми їдемо на відпочинок до місця, до якогось такого, можливо, ми будемо їхати брудною дорогою або дорогою з пилюкою. Ну, будь-що може бути, може дощ по дорозі бути і буде, оце все буде брудне, бо в пилюці або брудне після дощу. Правильно? Правильно. Що ми робимо? Ми приїжджаємо, відкриваємо дві застібки, просто піднімаємо, і що ми бачимо? Ось тут у нас все чисто, не пилюки, не багнюки, нічого немає. Тут буде сухеньке і чисто. Тобто ви не замажетесь. Бо цей формат, я вважаю, найкращий. Коли кришка закриває аж донизу. Зараз ще раз по кругу обійду, покажу. Так, щоб можна було просто все побачити. Що да як. Нагадаю, не забувайте ставити лайк та підписуватись. І також обов'язково чекаю на коментарі того, що цікавить. Якщо більше треба подробиці, заходьте на сайт uacamper.com і там все є, все можна узнати, підписатися на Instagram, TikTok, YouTube, Facebook. І також головне, ці кемпери можна брати у оренду. Оренда на зараз вже доступна в Києві та Одесі. Ну, мабуть, на цьому буду закінчувати. Чекаю на ваші коментарі.